комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. В ефірі «Тернопільська погода». 26 серпня українці відпочивають. За збігом обставин цей день також вихідний. Чи сприятиме погода тому, аби прогулятись вуличками нашого міста перед крайнім робочим тижнем літа, нам розкажуть тернополяни. По області хмара з прояснення без істотних опадів. Температура вночі 10-15 градусів, день 24-29 тепла. Привіт, мене звати Христина. Погода по місту Тернополю. Хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі 11-16, день 25-30 градусів тепла. Привіт. Набираємось сил, і нехай ваш сімейний затишок цьому сприяє. Будьмо бадьорими при зустрічі з викликами, що приготував нам цей день. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».